Напередодні на митниці зібралося чи не наймасштабніше народне віче Черкась. За організатора заходу – депутат від тутешнього округу батьківщинівець Юрій Тренкін. У такому форматі обранець вирішив відзвітувати за рік своєї роботи. Поза тим, вислухати пропозиції пересічних митничан щодо покращення у їхньому мікрорайоні. До діалогу Юрій Тренкін залучив також міського голову Анатолія Бондаренка та керівників департаментів, аби ті з перших уст почули про проблеми людей. На таку бесіду зібрався повний зал охочих до спілкування. Я вперше бачу таку кількість людей в цьому залі, і це говорить про те, що дійсно громада приймає активну участь в житті мікрорайону, в житті нашого рідного міста. Спілкування розпочинається зі звіту. Цьогоріч, зауважує депутат, на благоустрій митниці спрямували потужну суму в 40 мільйонів гривень. Найперше переповідає, за що взявся після перемоги на виборах, була дорога на Героїв Дніпра. Напевне, про ремонт доріг у нашому місті до цього року давно ніхто не чув. І коли ми зібралися, що ми вирішили робити? В першу чергу це дорога. І ви знаєте, той масштабний проєкт, який почався на митниці, це реконструкція вулиці Героїв Дніпра, де якої не було ні в проєкті. Коли ось голова КСН у мені, я пам'ятаю те запитання, ви знаєте, що вулиця Героїв Дніпра не стоїть на балансі ніде. Так вона не стояла ніде на балансі. Але за короткий термін нам вдалося доробити проєкт, тому що він був уже зроблений фактично, зробити зміни і почати масштабну реконструкцію. Вона має зливову каналізацію, вона має всі необхідні інфраструктурні поліпшення. От. Я вам хочу зосередити увагу, що це буде дійсно окраса. Ви бачите, зараз будується дорога для автотранспорту, але це буде і пішохідні доріжки, і велодоріжки, і зелені зони. За дорогу ми вам дуже дякуємо по Героїв Дніпра. Дійсно, мешканці, мені навіть листи показували. Дехто був проти, не всі мешканці були проти. Мені навіть листи показували, писали ще Волошину, щоб там збудували дорогу. Вона була в проєкті ще коли будинок будувався 91-го року. Вона, у мене є вже цей проєкт, мені передали з архіву. Там дійсно ця дорога була. Цього року, переповів депутат, намагалися максимально підтримувати навчальні заклади. На це спрямували 10 мільйонів гривень. У закладах капітально поремонтували фасади та подекуди самі приміщення. Попіклувалися про нові вікна та спортивні майданчики. 4 дитячих садочки, 3 школи в мікрорайоні, і вони отримали гідне фінансування, і дійсно багато робіт зроблено, і ці роботи здебільшого були пущені на енергоефективність, на енергозаощадження, і це дуже тішить, тому що ми знаємо, звідки газ, ми знаємо, від кого ми залежні, і хотілося б від цієї держави бути незалежними. Ми хочемо, щоб в кожній школі був свій стадіон. Это наша тоже предвыборная работа. И мы уже к этому идем, и уже 2 стадиона построены, один в третьей школе работает, один в этой школе тоже будет работать. В каждом районе будут эти стадионы, и на этих стадионах будут заниматься. Міський голова додав, за сприятливих фінансових умов наступного року подбають про новий садочок, бо, мовляв, саме на митниці найбільші черги в ці заклади. В разі позитивного надходження до бюджету ми повинні побудувати новий дитсадок на митниці, тому що катастрофічно. Катастрофічно не вистачає місць у наших дитсадках. Дитсадок ми будемо визначатися, але я думаю, що це буде вулиця Жужоми, тому що там застраюється новий мікрорайон. І на сьогоднішній день черга, яка існує у нашому мікрорайоні, такої немає ніде в місті. У Південно-Західному районі такої черги немає, у Придніпровському районі такої черги немає. Тут черга, якщо мені не помиляється, 200, да? Більше 200 дітей сьогодні стоять на черзі і не можуть потрапити в дитсадки, тому що немає місця. Цьогоріч митниця отримала й кілька новеньких дворів, так званих євро. Там упорядкували прибудинкові території, виклали тротуари плиткою. Поза тим, що провели поточний ремонт під'їздів, фасадів будинків та покрівель. Депутат наголошує, для багатьох багатоповерхівок вирішення цих проблем вже багато років було життєво необхідним. Аби покращити обслуговування будинків, митницький СУП, який тоне в боргах, реорганізують. Ми прийняли рішення субмитниця реорганізувати і приєднати будинки на обслуговування до Придніпровського, до Сосновського СУБу, щоб ви ті кошти, які платите за квартирну плату, змогли нормально використовувати і дійсно вам робили ремонт. Відзвітувалися й за світло. За сприяння депутата освітили чи не весь округ. Для ліхтарів виконали спеціальні цинкові опори, вони стійкіші до негоди та не потребують додаткового обслуговування. До заліку комунальних досягнень Тренкін додав і встановлення нових зупинок.
В 2013 году бюджет розвитку составлял 240 миллионов. 240 миллионов по тому курсу составляют 30 миллионов долларов. 500 миллионов в этом году – это 20 миллионов. И давайте сравним те объемы работы, которые были сделаны в 2013-2014 году, и объем работы, сделанный в 2016 году. Та тоді ж кемеду в звіті владці додали й трохи дьогтю. Зізнаються, почасти виконати роботи в термін не встигають або й взагалі не можуть. Некоторые работы переделываются. А почему такое качество? Да потому что никто его никогда не делал. Сейчас нету людей, которые могут положить асфальт. Сейчас нету людей, которые тротуарную плитку правильно ложат. Канализационные стоки не чистились годами. Чистить надо их? Учить будем учить, а учить надо на работе. За близько півгодини депутати з міським головою не встигають перелічити усі роботи. Переходять до діалогу, аби зібрати побажання містян на прийдешній рік. Ми плідно попрацювали з директорами комунальних підприємств, з директорами наших навчальних закладів щодо формування пропозицій від нашого мікрорайону. І було б, напевно, доцільніше той час, який в нас є зараз, спрямувати на обговорення пропозицій до бюджету на 2017 рік. Навіть спеціально запросили директорів провідних департаментів. Ті всі замітки одразу беруть на олівець. Обіцяють якнайшвидше вирішення. Спасибі, що є зупинка на розі вулиць Припортова і Смірнова, але нема не облаштована вона. Іде зима, будь ласка, теж на замітку. Здебільшого бесіда відбувається в режимі діалогу. Ми бачимо євродвори, але ця програма була зроблена не тільки для субовських будинків. Сьогодні візьмемо любі норми ДБН. Значить, я вам відверто заявляю, ось у нас директора суду, що 70% ті, які ми компенсували, вони покривали 100% затрат, які проходили у будь-яких будинках ОСББ. То якщо правильно складений кошторис, не треба робити ніяких накруток. І ОСББ отримує фактично 100% покриття затрат. Залізла на чужу територію, на територію Козацька 9. От на даний час у нас є документи, що вони влізли не на ту територію. Коли ми підійшли, ми їх попросили відступити на 5 метрів, адже там же ж були споруди, споруди комунікації Козацької 9. Тим паче, вони пообіцяли, що роботу закінчать, на цьому зупиняться. Нічого це не було зроблено. Що стосується будівництва на цій ділянці, значить, буде затверджений генеральним планом, і наскільки мені відомо, там скільки секцій, одна секція багатоквартирного житлового будинку. Значить, Артур Олександрович, завтра виїхать, будь ласка, на ці 5 метрів, які влізли в територію людську, значить, залучить відповідні служби і привезти відповідно до кордонів меж земельної ділянки. Поза іншим, митничани просять про ринок для свого мікрорайону та поліклініку. Бо, кажуть, аби отримати ці блага, доводиться долати чималий шлях. Над ринком обіцяють подумати, а от щодо медицини Тренкін каже, уже має напрацювання. Подано виділення 22,5 мільйонів гривень на створення муніципальної клініки Митниця. У мене вже є готовий проєкт на 160 сторінок. Він буде в будинку 61-63. І якщо депутати підтримують мою ініціативу, ми будемо робити там поліклініку. Серед пропозицій та закидів владці отримують і подяки. За цей рік зроблено дуже багато, і мені приємно навіть виходити в це місто. Я хочу побажати вам успіхів і хочу, щоб усі проблеми, які сьогодні висловлювалися, не залишились незаміченими. І я дякую і Юрію Тренкіну, і Роману Миколаївичу, і всій команді Анатолія Васильовича. Ця жінка навіщо приїхала з іншого мікрорайону. Пояснює, зробила це спеціально, аби вказати на плюси роботи депутата, міського голови та його команди. Більше того, їхнім досягненням навіть присвятила поезію. Ми вдячні Анатолію, господареві міста, за лавочки у сквері, за те, що є де сісти, двори плиткою встелені, це замість багнюки, за його світлу голову і роботящі руки. Господар в домі, а чи в місті, то велика сила. Уклінно дякуємо тій жінці, що сина нам зростила. Усі, хто не встигає виступити, закликали написати свої зауваження та пропозиції на розданих папірцях. На кожен із них депутат-батьківщинівець Юрій Тренкін пообіцяв звернути увагу та відреагувати належним чином.
Хочу подякувати всім і дати зобов'язання працювати з подвійною наснагою. Черкаси бути процвітаючим містом.